міг не йти на фронт. У Хмельницькому попрощалися з 39-річним бійцем. Встають о 6-й, аби дістатися до школи. Скільки Хмельниччині не вистачає шкільних автобусів і як намагається вирішити цю проблему. Хоронили голодних напівживих. Як згадує Голодомор 1932-33 років, 94-річна жителька Хмельниччини. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє, і істини. Бо ти сил воскресіння життя, і упокоєні душі спочило раба твого, воїна Андрія Христа Божа. У Хмельницькому будинку траурних подій попрощались із загиблим на Донеччині Андрієм Радько. Останній путь провести бійця прийшли рідні та близькі. Трагедія сталася 15 листопада, каже його брат, військовослужбовець із позивним волонтер. Чоловік розповідає, родом вони з Донецької області Лиманського району селища Ярова. Освободив село, в якому ми жили. Ми з ним освобождали село, потім наш район повністю освободили, а потім його на Білогорівку їх послали, і там був прильот, чи гаубиця, чи що-то, ну, ще-то точно неізвісно, ну, прилетіла щось, гаубиця, мабуть, або крупний міномет. І отримав ранення несовмісне з життям. Коли почалась війна, каже, старша сестра загиблого Алла Сушицька. Андрій перевіз на Поділля усю родину, батьків, сестер, племінників, а потім загинув. І Андрій. Він призвався 18 липня, а загинув 15 листопада. 4 місяці він прослужив. Погиб під Білогорівкою, Луганська область. Визволяв. Він у нас був не військово зобов'язаний, на нього навіть був білий білет. Ми коли виїхали з Донеччини, він сказав, що ми сюди приїхали, треба ж боротися за наш мир, за наш спокій, за нашу країну, каже, за вас, каже, за батьків, за племінників. Каже, хто ж должен іти. Він пішов, він такий відповідальний. На жаль, ця війна забирає найкращих. Алла каже, у мирному житті Андрій любив майструвати з деревини. У нас племінники, 3 племінників. І завжди з ними щось вирізав. Хлопці колись прийшли і кажуть, дядя Андрій, нам треба зробити якусь біту там для чого-то. А він каже, хорошо, каже, давайте, то вистругав там щось зробив, то мачети вони робили. Ну, вони ще маленькі були і грались. Поховали героя на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Тетяна Ворожцова, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький. У бою з російськими окупантами загинув житель Хмельниччини, старший солдат Сергій Кондратюк, чоловік 1998 року народження. Цю інформацію підтвердили у Славутській міській раді. Прощання із загиблим героєм відбудеться завтра, 25 листопада, орієнтовно об 11 годині. Громадське прощання розпочнеться у міському палаці культури. Поховання героя відбудеться на новому кладовищі. Станом на 24 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 85 720 російських військових. Противник втратив 2898 танків та 5837 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1889 артилерійських систем, 395 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1547 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер, автомобільної техніки та автоцистерн 4400 одиниць, спеціальної техніки 161 одиниця. За 274 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 531 крилату ракету. Учениця 11 класу Красилівського ліцею Марія Пилип'юк розповідає, школярів до їхнього навчального закладу підвозять 2 автобуси. Один – ліцею, другий – з гімназії у сусідньому селі. Їжджу з Грицик, це біля Антонін. Я виходжу десь 7.20, 7.30 приїжджає автобус, і ми так їздимо. З мого села їздить 2. Я б дуже хотіла, щоб вже був наш автобус, щоб ми, якщо щось зломилося, ми не сиділи вдома, а їздили в школу, і щоб вже був наш, щоб ми собі не думали, чи буде сьогодні автобус, чи його не буде. За словами учениці 10 класу Олександри Казмірук, вона прокидається о 6, щоб о 7 сісти до шкільного автобусу у рідних Сорокодубах. Проблеми з автобусом, проблеми те, що він інколи ламається. В ці дні нам роблять дистанційне навчання. На даний момент нас возить автобус з іншої школи. Красилівський ліцей – один з найбільших навчальних закладів у громаді. Тут навчається 567 учнів, 63 з яких доїжджають сіл, розповідає директорка закладу Олена Ковальчук.
Маршрути в нас є два, щоб забрати цих дітей по оточуючих селах. І є два напрямки, по яких рухаються автобуси. В одному напрямку це в нас Кульчини. Кульчинки забирає наш автобус. Ним доїжджає 25 учнів. А решта учнів доїжджають з іншого напрямку. Це Сорокодуби, Пилипи, це зовсім далі, більший маршрут. І там 23 учні, але їх, на превеликий жаль, підвозять резервні автобуси. За словами директорки, резервні автобуси часто змінюються і ламаються, тому заклад потребує власного другого шкільного автобусу, щоб учні не запізнювались на уроки і виходили з дому пізніше, каже директорка ліцею. До прикладу, Чеплівецька гімназія, яка нам дає свій автобус, дає свій транспортний засіб, який нам допомагає зібрати наших дітей в цьому іншому другому маршруті і привозить для нас. Але спочатку, відповідно, вони привозять наших дітей, а потім їдуть за своїми або інколи навпаки. Інколи буває таке, що автобус може і дійсно поламатися дорогою. За словами Красилівського міського голови Ніли Островської, на початку війни вони віддали два шкільних автобуси громади на потреби Збройних сил України. Зі всієї громади, зі всіх сіл ми привозимо в Красилів, в школу номер 5, ліцей. І тому ми бачимо, наскільки дітям некомфортно зараз вставати о 6-й годині і добиратися в місто в школу. Нині громада потребує три шкільних автобуси. Один за 2,5 мільйони придбали за кошти міського бюджету. Другий планують придбати у рамках програми співфінансування, каже Ніла Островська. В пропорції майже 50 на 50 ми також купуємо ще один шкільний автобус, а нам їх потрібно всього три. Плануємо ще один на початку нового року. Ми маємо 20 закладів середньої шкільної освіти і зараз функціонує 5 автобусів. Нам їх потрібно набагато більше. Цьогоріч була виділена субвенція у 27 мільйонів гривень для придбання шкільних автобусів на Хмельниччині, розповіла директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дарія Басюк. За її словами, вони планують придбати 18 автобусів. Було визначено відсоток співфінансування територіальних громад, майже 47%, але більшість територіальних громад погодилися. Три територіальні громади визначили співфінансування по 2 автобуси. Загалом Хмельниччина нині потребує 104 шкільних автобуси, каже Дарія Басюк. Наталія Сідова, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Все забирали, і кури, і гусок. Ну, все забирали, лишали тільки голу сім'ю голодну. Жительці села Черешенька, що на Дережнянщині, Олені Гуртовенко зараз 94 роки. Ще дитиною жінка пережила голодомор. Розповідає, як виживала її сім'я, коли не було їжі. Як в 33-му році мені було 4 всього рочки. Ну, я дуже пам'ятаю, як цей колгосп організували. Саме колгосп організували. Оце вони зробили голодовку. Забирали у людей все. Корови, свині. Я дуже пам'ятаю, що мій брат, у мами була свиня, то я дуже пам'ятаю, що він взяв за колгосп і дровами накрив, щоб не забрали. У селі, за словами жінки, ходили представники місцевої влади по хатах і забирали у людей збіжжя та їжу. Дуже витрачали все, таке, як сидять. Хто якусь жменю чого має, то посадить дітей, дасть їм, щоб вони сиділи на ньому. То прийде, так як дві жінки були поставили, вони ходили і все витрасали, а під воду їхала сідом за нею. Вона зайде в хату і розкидає ці діти, і все одно під них забереш. Олена Гуртовенко розповідає, носила родичам страви. Мати готувала їх на дві сім'ї, бо мала корову. Відровий баняк, ляла літво молока і жменьку чепала цих круп. Мама мені в цей гладучок ляла, це овшовне там зварили. І каже, на, занеси цим дітям, бо дуже голодували. То я занесла, а ця, що дуже вредна, вона Ірина називалася. Не певне була в сусіді в хаті, бачила, що я пішла з тим гладучком. Я тільки висапала в миску, а вона до хати цю миску в бок на землю, ті діти в плач, стали бідні лежати. Зерно, що забирали в селян, каже Олена Гуртовенко, складали у цій комурі та дерев'яній церкві. Повз них везли на місцевий цвинтар мертвих людей, опухших від голоду. Я сиділа на підвіконіку. І бачила, а коло нас по пісами вікна дорога йде. Тверто сусіди умерших, а зверху, ну я не знаю, чи чоловік, чи жінка, чи ще бідне таке руками махало, а його вже везли в яму.
4,5 тисячі людей загинули на Дережнянщині в період Голодомору 1932-1933 років, розповідає виконуюча обов'язки директора Дережнянського міського історичного музею Леся Долінська. За її словами, у той час за хлібозаготівлю в районі нагородили керівника. Найвищу нагороду орден Леніна було вручено Зельману Олександровичу Левіну. А внаслідок ми бачимо, скільки загиблих людей від Голодомору, скільки постраждавших. В той час, коли заход зерно Дережнянщини було переповнено зерном, зерно впріло. Біля нової церкви у селі Черешенька встановили меморіал загиблим від голоду односельцям у 1932-1933 роках, розповідає Олена Гуртовенко. Тут 40 прізвищ, але, за словами жінки, жертв було значно більше. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.